Яйця, олія, борошно, крупи та інші продукти миколаївські волонтери розвозять та роздають літнім людям. Про можливість отримувати таку волонтерську допомогу дізналась через сарафане радіо, говорить миколаївська пенсіонерка Людмила. З першого разу ми попали. И девочки сразу приехали. Ой, девочки, какие продукты хорошие. Ой, спасибо им. И вот каждый месяц они привозят нам гречка и овсяночка, и булгур, который мы только когда-то знали название, и рис, и манка. Уж им сколько круп, масло, консерви, печенье, пряники. Розповіла про допомогу пані Людмила сусідці Наталі. Жінка говорить, такий продуктовий набір щомісяця – це суттєва допомога для її сім'ї. У деда пенсія 1934, а у мене 200. Комуналку оплатити, в аптеку пойти після інсульта, після всього. І що робити далі? Що? Там же ні на їду не хватить. Роздають гуманітарну допомогу і мешканцям деяких будинків. Продуктами для допомоги миколаївцям допомагають різні організації, релігійні в тому числі, та друзі в Україні і за кордоном, говорить волонтерка Олена Бондаренко. Щомісяця набір отримує близько 100 людей. Ми отримуємо такі продуктові набори. Ми отримуємо кошти, ми закупаємо, у нас є списки людей, які потребують допомоги, вони в нас зростають. І майже раз в місяць ми реально даємо пайки. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.